Суки, ну да, вы то, ну. Опа, опа, догнала. Догнала якась. Якась вроде непогана. Щучка. Ух, красавица яка. Ух. Иди сюда, мала. Иди сюда, мала. Ой-е. Е. Була. Втекла. Тьфу, ты. С таким підхватом. С таким же підхватом. Ай. Зачепився. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, хтось взяв чи що? Точно хтось взяв. Скоріш за все, да. Хтось взяв. Щука. Ха-ха-ха. Оу, пішла собі. Відірвала леску. Тьфу! З новою блісною. Та що ж це за леска така? Ой-ой-ой-ой-ой, нова блішна була, і все, і немає більше.